Підсумовуємо та аналізуємо головні події року. Коротко про те, чим жила Дрогобицька територіальна громада цьогоріч. 2022 важко описати словами. Вся країна з 24 лютого живе у іншій реальності. Дрогобиць за цей час став і другим домом для тих, хто тікав від війни, і місцем, куди переїжджав бізнес, і містом, яке продовжувало досконалювати інфраструктуру та покращувати медичні послуги. З перших днів війни дрогобичани мобілізувались, і кожен, як міг, робив свій вклад у перемогу. Хтось пішов здавати кров для потреб військових. Знадобилось лише 4 дні, щоб донорською кров'ю в Дрогобичі наповнити банк крові. Інші плели безупинно маскувальні сітки в Дрогобицькому народному домі. А одна дрогобичанка за перші 10 днів війни сплела 150 пар шкарпеток для воїнів. Хтось варив їжу усім, хто її потребував. Навіть дрогобицькі театрали сцену поміняли на кухню, готували та передавали захисникам смаколики. Хтось пішов на курси до медичної підготовки, а хтось записався до тероборони, склав присягу, взяв до рук зброю і став на захист найціннішого – пішов захищати батьківщину. Дорогі воїни, сьогодні я вже можу так вас назвати. Коли ворог, московський окупант, топче нашу землю, коли вбиває наших жінок і дітей, коли розвалює нашу інфраструктуру, знищує лікарні, дитячі садочки, школи, ми тут, на нашій Дрогобицькій землі, повинні все зробити для того, щоб жодного окупанта на всій нашій території не було. З початку війни в Дрогобичі заявили про готовність прийняти дітей та жінок, які опинились в активній фазі військових дій. І так у Дрогобицькій міській раді створили гуманітарний координаційний центр та вже 25 лютого почали приймати перших переселенців. У школах та інших навчальних установах влаштували штаби гуманітарної допомоги та нічліг для ВПО. Я дуже прошу і звертаюся до всіх українців. Ми тут, на Дрогобичині, на Львівщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині, ми вас, наших жінок, дітей, чоловіки, яких захищають нашу державу, ми тут приймемо. Ми вам зробимо всі і зробили всі умови для того, щоб ви тут могли нормально перебувати. Так загалом з початку війни Дрогобич прийняв понад 20 тисяч переселенців. Дуже багато людей, які приїхали взагалі з маленькою сумочкою, але нас тут і одягнули, і накормили, і обігріли, і привітали. І тому я хочу висловити велику подяку всім дрогобичанам. Вдалося цьогоріч облаштувати і нові квартири для переселенців. Так у Стебнику капітально відремонтували 32 одно- та двокімнатні квартири. Ключі від помешкання особам з числа ВПО вручили на День Незалежності. Проект вдалося реалізувати завдяки спільному фінансуванню Львівської обласної військової адміністрації, Дрогобицької міської ради та благочинних організацій із Польщі. Активно цьогоріч у Дрогобичі позбавлялись від усього радянського та проросійського. Так 21 квітня був історичним днем. Місто очистилось від комуністичної символіки, бо тут знесли меморіал «Вічний вогонь» на перехресті вулиць Самбірської та Івана Франка. Місце колишнього меморіалу слави подальшому планують облаштувати як пам'ятний сквер. «25 травня в Дрогобичі заборонили діяльність храму Московського патріархату. У Дрогобицькій ратуші спеціальна комісія одноголосно прийняла рішення заборонити на теренах Дрогобицької громади діяльність церкви Московського патріархату. Рішення ухвалили на вимогу дрогобичан, які засуджували існування на нашій території установи, яка є в прямій залежності від патріарха Кирила, який підтримує збройну агресію Росії проти України. Більшість громадян, які вміють мислити і яким не байдуже доля нашої держави, нашої України, вони висловилися за це, щоб перейти церкві з вулиці Трускавецької, 56, під порядкування Православної Церкви України. У
В межах дерусифікації з бібліотечних фондів Другобича та територіальної громади понад 30 тисяч радянських книг здали на макулатуру. За виручені кошти придбали нові та україномовні книги, якими й поповнили книгозбірні. Відчутно, що процес дерусифікації в дії і тим, що Другобицька міська рада перейменувала уже чимало вулиць, назви яких пов'язані з радянським минулим. Нові ж назви вулиць Другобича, Стебника та сіл Другобицької громади увічнюють пам'ять захисників України, які мають відношення до Другобичини. Зокрема, низку вулиць Другобичі переназвали на імена новітніх героїв України, які захищали нашу землю від російського загарбника. Перейменовувати вулиці в Другобицькій громаді планують і надалі. Вулиці цьогоріч в Другобичі не тільки перейменовували, але й ремонтували. Попри війну та фінансову обмеженість, з казни Другобицької міської ради виділили кошти на ремонт дорожнього полотна та тротуарних доріжок у Другобичі, Стебнику та селах Другобицької громади. Тепер можна і пройти, і проїхати не лише на центральних вулицях, а й на внутрішньоквартальних дорогах, бо суттєво оновили дорожнє полотно. Оновлення відбулись цьогоріч і у медицині Другобицької територіальної громади, зокрема у Стебнику. Стебницька міська лікарня в лютому відкрила оновлене інфекційне відділення, в якому облаштували 16 палат, де можуть прийняти 42 пацієнтів. Усі палати боксовані, мають окремі входи зі сторони вулиці, до кожного ліжка підведено централізований кисень, в палатах облаштовано душові кабіни та інші зручності. На початку червня в Стебницькій лікарні відкрили оновлене хірургічне відділення, яке останні 5 років не функціонувало. Після капітального ремонту оновили дві операційні – загальну та гінекологічну. Там облаштовано новітню систему вентиляції, найсучаснішу наркозно-дихальну та реанімаційну апаратуру. Серед медичних оновлень і встановлення лапароскопічної стійки, яка дозволяє проводити малоінвазивні операційні втручання. Тепер тут медики надають широкий спектр послуг. Наприкінці жовтня в Стебницькій міській лікарні відкрили відремонтоване психоневрологічне відділення, яке вкрай важливе для збереження психічного здоров'я українців у ці складні часи. У цьому відділенні функціонує 7 палат та є 20 ліжкомість. Паралельно в Стебницькій лікарні відкрили кабінет комп'ютерної томографії, який дозволяє проводити якісні обстеження та ставити точні діагнози пацієнтам. Ця лікарня є однією з найкращих лікарень в регіоні. Це без перебільшення. Ви самі побачите, які тут є обладнання, які тут є можливості. І найголовніше це те, що тут є та допомога, це ряд послуг, які більше ніде недоступні. Це і лор-відділення, психоневрологічне відділення, інфекційне відділення. І це те, що зв'язано з унікальними пацієнтами, які будуть в майбутньому, вже зараз, після війни, потребувати певної допомоги. І ми для них готові. На початку цього року кабінет комп'ютерної томографії запрацював і в Другобицькому пологовому будинку. До того ж, у пологовому оновили післяродові палати, операційні, відкрили жіночу консультацію та школу успішного батьківства. А ще в Другобицькому пологовому запровадили нову традицію. Щотижня міський голова Другобича відвідує новонароджених маляток, які з'являються на світ у Другобичі. Туди приходить не з порожніми руками, а з пакунками, де є усе необхідне для новонароджених. Подарунки формує відділ сім'ї та молоді Другобицької міської ради. Відтак, з початку акції, а це 16 березня, у пологовий будинок міста відвезли понад 300 таких наборів. З початком війни появилося дуже багато біженців. І їх треба було якось підтримати. Жінки були тут самі, їхні чоловіки воювали на фронті. Це теж треба було і мужчин підтримати. І започаткували таку ідею, але вона виявилася дуже позитивною. Жінки нам дуже багато розказували, що би хотіли змінити, що би їм ще не вистачає. І навпаки, дуже багато дякували. І найголовніше, вони мають віру. Віру в те, що вони не покинуті, що вони за них піклуються. А
А для тих жінок, які потерпають від домашнього насильства, при Дрогобицькому міському центрі соціальних служб 28 січня відкрили денний центр допомоги. У ньому можна побути певний час чи отримати спеціалізовану підтримку. Тут можна перебувати матерям з дітьми до 10 днів, у разі кризової ситуації – до 20. Облаштування центру в Дрогобичі обійшлося у понад 2 мільйони гривень – це кошти, які виділив уряд у межах субвенції з державного бюджету. Відкрили цьогоріч у Дрогобичі і центр «Дія», який з 5 січня офіційно запрацював. Концепція центру полягає в тому, що в одному приміщенні зібрані адміністратори ЦНАПу та представників комунальних установ. Усе для того, аби мешканці громади отримали всі необхідні послуги в одному місці, не оббиваючи пороги багатьох різних інстанцій. Загалом у дієцентрі можна отримати 410 адміністративних послуг. На зведення дієцентру витратили понад 33 мільйони гривень з бюджетів різного рівня. Темні часи добре видно світлих людей. Це можна сказати про усіх, хто з перших днів війни висловлював свою підтримку та передавав допомогу. Першими Дрогобицькій громаді надали допомогу з польського міста Битом. Та й надалі польські друзі не перестають допомагати. Також гуманітарні вантажі надходять із інших польських міст, таких як Краків, Гнєзно, Сянок, Жешув. Шлють медикаменти та різноманітні гуманітарні вантажі до Дрогобича для ВПО та для потреб військових з Італії, Німеччини, Латвії, Хорватії, Норвегії, Америки, Швейцарії, Іспанії. Благодійністю займаються і дрогобичани. За час війни управління культури та розвитку туризму систематично організовувало різноманітні заходи і завжди зі скриньками для збору коштів на потреби ЗСУ. Бо у час війни культура – теж зброя. Тому в Дрогобичі творчі люди, незважаючи на війну, виходять на площі, дають благодійні концерти і вселяють віру у те, що ми обов'язково відбудуємо зруйновані міста. І кожен українець після закінчення війни повернеться додому. Художники теж не втомлюються малювати та продавати свої полотна, а за виручені кошти купляти усе необхідне для бійців на фронт. До костелу Святого Варфоломея в Дрогобичі чи не кожного тижня сходяться крафтовики, які продають свої вироби, які виготовляли власними руками, а виручені кошти передають бійцям. І так Дрогобич жив цей рік і продовжує йти вперед і до перемоги.